ти маєш гадати назву країни за її прапором. Ти кидаєш кубик зараз, і яка тобі цифра випаде, такий материк ти будеш мені загадувати. Потім я кидаю кубик і те ж саме роблю, на яку цифру випаде, таку я тобі загадую країни прапор. Якщо ти вгадаєш в мене 5 країн, то ти отримуєш смаколик. Якщо ні, то донатиш на ЗСУ. Першою з Кароліною Андрійчук грає Софія Мищишин. Вона програла з рахунком 5-0. Я шокована, що вона так швидко вивчила ці всі країни і взагалі це вклалося в пам'яті. Я вдома пробувала, але мені взагалі нічого не запам'ятовується. Далі з Кароліною змагається однокласник Данило Колцуняк. Хлопець каже, раніше не грав у таку гру. Вона що, ту гру на пам'ять, напевно, вивчила? Я так не знаю, бо та там кожна карточка. Я зараз виберу будь-яку карточку, вона зараз просто додає. Узбекистан, Ташкент. Класна керівниця Наталія Дзюбак грати з Кароліною відмовилась. Вона каже, впевнена, що програє. Кароліна цього року перейшла до 6 класу і щойно розпочала вивчати географію. Це їй дуже предмет сподобався. Те, що вона самостійно опрацювала весь цей матеріал, вивчила країни і столиці, це теж для мене було новинкою. Кароліна Андрійчук каже, дійсно вивчила всю гру на пам'ять. На картках 194 країни, їх столиці та прапори. Це зробила заради тата, який зараз воює на передовій. Перші рази грала в гру з тернополянами, щоб зібрати кошти на авто для нього. Щоб йому було легше пересуватися, щоб захищати нашу країну, то я за 2 дні взяла, у нас була ця гра, і побачила в телефоні, що так можна збирати гроші, що так дівчинка одна ще робила, і що так теж можна допомогти і ЗСУ, і татові. І я вивчила за 2 дні 194 країни і столиці. Спочатку Кароліна грала в гру на вулиці, потім приєднувалась до благодійних заходів. За весь час вона жодного разу не програла. Дівчина каже, буде далі таким чином збирати кошти для української армії. Якщо потрібно буде моєму татові, або будуть кликати, або ми самі, то я готова завжди йти, грати, збирати гроші. Мама Кароліни Зоряна Андрійчук розповіла, її дочка 5 років займається сноубордингом. Каже, саме спорт додав їй наполегливості. В неї така технологія, розказала мені недавно. Значить, вона брала стопку материка, пробувала, закривала назву країни, пробувала відгадувати. Якщо вона знала, відкладала в одну сторону. Ті, що не знала, відкладала в іншу сторону. І потім ту кубку, що не знала, ще раз повторювала і таким чином вивчила. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.